Царство Боже. І якщо сьогодні вийти в місто і задати людям запитання, або відкрити Google і вбити туди в пошук словосполучення «Царство Боже», то можна всі статті, або відповіді будуть поділені приблизно на три категорії. Перше, що Google видасть, це фільм «Царство Небесне», Голлівуд знімав. Друге, що можна буде почути від людей, це потужний світ. І третє, це правління Бога, яке триває і досі. Любе царство, воно вміщає в собі три речі. Перше, це царя. Друге, це народ, який править. І третє, це територія, якою він править. В царстві Христа царем є сам Христос. Народ, яким він править, спочатку були його учні, потім було коло слухачів, потім ці слухачі вони почали приймати його слово і вірувати в нього, і підкорили йому свої цінності, підкорилися повністю Христу. А от територія царства, вона не має якоїсь географічного виміру, вона не має якоїсь географічної території. Царство Боже, воно йде від серця до серця. Царство Боже шириться там, де людина робить Христа своїм царем. Царство Боже – це Бог дій. І Христос, коли говорив про Царство Боже, Він показував це. Він показував, як Бог діє в своєму царстві. Ми сьогодні розглянемо одну притчу, яку Христос говорив про Царство Боже. Вона записувала Євангелії від Луки, 13 розділ, 20-21 вірш. Перед цим Христос порівнює Царство Боже з гірчичним зерном і після цього каже, із чим порівнявити Боже Царство? Подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Розчина, закваска. Закваска – це та річ, з якої печуть хліб. Закваску використовують для печіння хліба. Ще закваску використовують для приготування йогурту, кефіру, квасу, пива. Закваску людство використовує ще з часів стародавньої Єгипту. Євреї користувалися закваскою, коли пекли свій хліб. І саме коли Господь говорив про Пасху, то казав, не буде квашеного нічого в домі. В кінці 19 століття людство винайшло дріжджі. І почали пекти хліб на дріжджах. На сьогоднішній день хліб на заквасці повертається в моду. Сьогодні еко в тренді. Хто з вас готує хліб сам в домашніх умовах? Хто з вас, якщо готує, використовує метод закваски? Ми сьогодні можемо навіть купувати хліб, приготовлений на заквасці, але не розуміти, що таке ця закваска, як вона працює. Коли Христос говорив цю притчу і використовував аналогію закваски, його розумів кожен. Кожна господиня розуміла, про що Христос має на увазі. А, закваска? Зрозуміло. Це ж те, що я вдома використовую. Якщо заглянути в словник, то він дає таке визначення. Закваска. Заквашувальний препарат – одно- або багатокомпонентна або симбіотична комбінація мікроорганізмів. Якось складновато. Якщо простіше, то береться вода, береться мука, заливається, і за рахунок ось цих ферментів відбувається певний процес. Відбувається процес бродіння. Відбувається процес поділу клітин. І закваска, вона набуває свою силу. Бродити – це множитись. Бродити – це ділитись. І в заквасці народжується процес. Пізніше, коли закваска вже приходить до готовності, 3-5 днів, її беруть і поміщають в інше середовище. В муку, з якої вже буде робитись тісто. І закваска заквашує тісто навколо. Не мука вертає закваску в попередній стан, а закваска перетворює муку.
Закваска – це щось пропорційно маленьке, яке впливає на велике. І ось це образ Царства Божого. Це щось маленьке, яке починає рости і розмножуватись. Особливість закваски в тому, що вона працює невидимо. Ми не бачимо ці всі процеси, які відбуваються. І якщо ми дослідимо закваску, то ми можемо побачити про неї такі факти. Закваски значно менше, ніж муки. Рушієм сили цієї закваски є ферменти, які є в злакових культурах. Цей фермент, він перетворює середовище, в яке попадає. Помістимо закваску в молоко, отримуємо кефір або йогурт. Помістимо закваску в муку, отримуємо тісто, готове для випікання хліба. Закваска змінює середовище. Тісто, яке ми замісили на заквасці, воно саме стає закваскою. Тобто, приготувавши тісто, ми можемо частинку з нього відділити і залишити на другий раз. Це і буде вже ця готова закваска. І ще одне – закваска може втратити свою силу. Якщо ви закваску поставите на довгий час в холодильник і забудете про неї, а через місяць захочете спекти хліба, у вас нічого не вийде. Закваска втратила свою силу. Або якщо ви винесете закваску на мороз, вона втратить свою силу. Якщо ви надовго поставите її на сонце, вона втратить свою силу. Закваска може втрачати свою силу. Чому Ісус говорить про Царство Боже як про закваску? Чому Ісус використовує таку банальну домашню річ і порівнює її з царством? Як діє царство? Як воно росте? Як воно народжується? В що воно перетворюється? Що є тим ферментом, яке спричиняє процес росту? Декілька прикладів з Писання, як діє закваска Царства Божого. В Діях святих апостолів є історія про Корнилія. Корнилій – римський сотник, язичник, якого Рим делегував в місто Кесарію. Сучасне на той час місто, мало іподром, мало театр, мало всі зручності для життя, хоч і б юдеї. І Корнилій зустрічається з євреями, зустрічається з Торою, чує про Бога, і в його серці щось відбувається. В його серці народжується певний відгук на Слово Боже. І він починає молитися. Він починає допомагати вбогим. Він починає служити. І одного разу Корнилій молиться і бачить видіння. Бачить ангела, який каже йому, що пошли в Йопію, в сучасний Тель-Авів, пошли в дім Симона, гарбарника або майстра по шкірі. Там є один чоловік, там є Петро. Приведи його, і він скаже, що тобі робити. Корнилій бере своїх слуг, посилає, і ці йдуть. Того часу Петро знаходиться в молитві, бачить видіння, простирадло спускається з неба, і там куча всякого гадя. Плазуни і все нечисте, що для єврея огидне. І чує голос: «Петро, їж». Петро каже: «Не буду, воно нечисте, я ніколи цього не робив». Чує голос: «Їж, що від Бога очищене». Це був знак для Петра, тому що до нього мали прийти язичники. Єврейська релігія забороняла єврею йти до язичника додому. Забороняла. І Бог говорить Петру: «Тобі потрібно піти до язичників». Петро приймає це видіння як знак. Приходять ці посланці, так і так, Корнилій послав нас, він бачив ангела, просив прийти тебе. Петро приходить: «Корнилій, я Петро, в чому справа?» Корнилій каже, що було мені видіння, бачив ангела, сказав, що ти маєш розказати, що мені робити, щоб почути слова, що Господь звелів тобі. І Петро починає говорити. Петро починає говорити Євангелію. В Корнилія в домі зібралося багато народу. Зібрався сам Корнилій, його сім'я, його родина. Зібралися його всі працюючі і слухають слова Христа, слова Петра. І Петро каже їм, що
Він слово послав до Ізраїлевих синів, благовістячи через мир Ісуса Христа. Розказує їм про те, що Христос народився, вмер, його вбили, воскрес. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірив в нього, одержить прощення гріхів. Петро розказує їм Євангелію. І слухачі, які чують слово про Христа, приймають це слово, і на них сходить Дух Святий. Дух Святий сходить на язичників. Ферментом Царства Божого, осією рушійною силою Царства Божого є сам Христос. Слово про нього, слово про Христа, яке в наше серце, в наші вуха вкладає Дух Святий. І кожен раз, коли звучить слово про Христа, шириться Царство Боже. Кожен раз, коли ми проголошуємо ось це просте слово, що Христос народився, служив, вмер, в Христі прощення гріхів, ми ширимо Царство Боже. І ще один метод поширення Царства Божого, коли я сам живу так, як говорив Христос. Царство Боже шириться словом про Ісуса. Дух Святий вкладає в серце мені Його слова, відкриває мене самого, і відбувається певна трансформація. Я відсовую своє і приймаю Боже. Відбувається радикальна переміна мого життя. Ще одна історія, яка показує, що закваска Царства Божого спричиняє завжди до вибору. Одного разу до Христа приходить молодий бізнесмен. Молодий, успішний, багатий, філантроп, меценат, релігійний, духовний, Бога любить, людей любить. І він задає Христу запитання. Він хоче вищого росту, він хоче досягнути чогось вищого. Вчителю, що мені робити, щоб досягнути Царства Божого? В тебе є закон. З дитинства виконав закон. І Христос каже йому, хочеш пораду? Дає йому пораду, яку не давав нікому. Все своє багатство, все своє добро, яке ти маєш, продай. І виручені кошти не вклади в другий бізнес, а просто роздай. Для любого бізнесмена це, напевно, найбільший абсурд. Продати я ще зрозумію. Але продати тільки для того, щоб вкласти в іншу справу, щоб отримати більший прибуток, щоб вкласти в нерухомість, щоб вкласти в криптовалюту. Ну, не роздати. Продати тільки для того, щоб примножити. І тим самим Ісус хотів сказати, хлопче, в тебе є проблема. Ти Бога любиш, але гроші любиш більше. І він показує йому, що не можна любити гроші і Бога однаково. В будь-якому випадку щось має стати на другий план. І цей хлопець був доволі чесний сам з собою. Він засмутився і пішов геть від Ісуса. Перед історією з Корнелієм, на два розділа раніше, є історія про ще одного чоловіка, про Симона Ворожбита. Людина, яка добре влаштувалася в цьому житті, яка побачила потребу людей і почала на неї відповідати. Всі говорили, що це велика сила Божа, а насправді Симон вмів робити класні спецефекти. І там, де є минуле, майбутнє, ворожіння, там завжди є фінанси. Люди готові платити за те, що вони не знають. І Симон добре влаштувався. Але приходять апостоли, розказують про Ісуса, розказують про Його вчення, розказали Євангелію, і народ навколо повірив Христа. Прийняли Його. Який вже там Ворожбит? Який Христос. Вони покаялися, заснували церкву, почали збиратись разом. І Симон, спостерігаючи за цим всім, він також зацікавився. Його вразила особа Ісуса Христа. І Симон кається. Кається, приймає хрещення. Але щось старе, якась стара закваска, не Христова, залишилася в ньому. І коли він побачив, як через молитву Петра Дух Святий зійшов, він приносить гроші і хоче купити. В 8 розділі ця історія описана, Дії святих апостолів. І
Петро каже до нього, нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовті гіркій та в путах неправди. Виявляється, можна прийти до Бога, можна стати частинкою церкви, але в серці зберегти свою стару закваску. Власні пожадливості, закваску залежності. Ти себе нормально можеш почувати в церкві. Ти ніби живеш в церкві, але в тебе лишається набор старих заквасок, якими ти користуєшся. Що ти хочеш від Бога? Щоб тобі було добре? Використати Бога для власного блага? І є окрема категорія людей в церкві, які прийшли для Бога, щоб їм було добре. Я прийшов до Бога, щоб бізнес мій був в порядку, або я приходжу до Бога, щоб здоров'я моє було в порядку, приходжу до Бога, щоб одружитись чи заміж вийти добре, бо ці люди хороші. З такими людьми дуже тяжко. Вони в великій небезпеці. А чому саме? Тому що якщо багатий юнак пішов геть від Ісуса засмучений, то в нього є шанс одного дня почути слово про Христа і покаятись, а ці люди знаходяться в церкві і вважають, що в них все добре. Той, хто прийшов в церкву і живе старою закваскою, він вважає себе нормальним. Він знайшов гірших за себе і думає, що в нього все добре. Він на фоні них виглядає нормально. Він проповідь слухає. Відповідь може кивати головою, да. Під час пожертв може жертвувати. Але закваска, яка в ньому, яку він виявляє навколо себе, вона отруйна. Вона погано впливає. Вона не Божа. Насправді він не чує проповідь. Слово Боже не торкається до нього. Він його не приймає. Слово не змінює його. Ним рухає якась інша закваска. Такий християнин, він прилюдно виглядає, як всі, але вдома тримається своєї власної релігії. Люди не хочуть мати справу з такими християнами. Вони кажуть, якщо в церкві такі люди, то ми не хочемо таку церкву. Десь приблизно 70 років після смерті Христа жив один чоловік, Ігнатій Антіохійський. Він був учнем Івана Богослова. І імператор Траян за його вчення, за його роботу, засудив його на смерть. І страта мала відбути в Римі, і його пішки вели до Риму. І щось подібне, якщо ви читали книгу «Іван Онищенко», подібна історія. І під час того, коли його ведуть на страту, до нього приходило багато християн, ніби щоб підтримати його, але насправді він їх підтримував, він їх підбадьорював. І під час цієї подорожі він написав 7 листів до церков, які були там, і в одному з листів він пише: «Отже, потрібно не тільки називатися, але й бути християнами. Такі люди не мають ознаки християн, любові, і не умертвляють своїх пристрастей, тому, ставши його учнями, навчимося жити по-християнськи. Бо хто називається іншим, а не цим іменем, той не Божий. Тому вивергніть погану закваску, що постаріла і зіпсувалася, і змініться в новий колос, який є Ісус Христос. Осоліться в ньому, щоб хто-небудь з вас не зіпсувся, і щоб тоді зловоння не викрило б вас. Безглуздо призивати Ісуса Христа, а жити по-юдейськи. Бо не в юдейство увірувало християнство, а навпаки, юдейство в християнство, в якому з'єдналися всі народи, що увірували в Бога». Унікальність християнства в тому, що Христос, Христом ми проникнуті, Христом ми просякнуті, Христом ми заквашені, Христос нас осолює, щоб в нас не було ось цього зловоння. Якщо в мені немає Христа, я розповсюджую зловоння. Пробували колись квасити огірки без солі? Скільки вони простоять? Більше того, який запах буде з цієї банки? Коли ми додаємо сіль, досить смачні огірки виходять. Якщо я не прив'язаний до Христа, мені немає сили комусь передати свою віру. Якщо в мені немає Христа, я не зможу комусь передати ось цю закваску, ось цю добрий вплив ось цей. Я буду передавати лише свою слабкість,
свою ницість, свій страх. Це все, що я зможу робити. Але якщо в тобі є закваска Христа, якщо в тобі є ось ця сила Христова, то неважливо, яка ситуація навколо. Християнство поширювалось в Римській імперії, де імператори були проти християнства, але християнство ширилось. На сьогоднішній день церква шириться там, де вона заборонена. Церква шириться. Для поширення Царства Божого немає потреби в добрих часах. Боже Царство буде рости незалежно з моєю участю чи без. Бог буде ширити своє царство. Тому неважливі обставини. Бог буде використовувати всі обставини в моєму житті. Всі підходящі. Якщо в мені Христова закваска, то в мені є сила Духа Святого. Природа закваски – це постійно рости. Якщо в мені є Христова закваска, я буду постійно рости і множитись. Звичайно, якщо я не включу мороз по життю і не приглушу ось цю силу закваски, ти не зможеш не впливати на тих, хто буде поруч біля тебе. Якщо в тобі є закваска Христова, люди навколо тебе будуть зазнавати змін. Вони, можливо, не приймуть його відразу. Вони, можливо, будуть супротивлятись, але байдужими вони не зможуть залишитись. Один брат, коли увірував в Христа, прийшовши додому, зустрівся з спротивом родини. Мама була категорично проти настроєна проти християнства, проти віруючих. І цей спротив дійшов до настільки унеможливленої давки, що цей брат каже: «Я зайшов в кімнату, ліг на подушку і почав молитися». Але почав молитися не про те, щоб мама перестала давити, а про те, щоб я став закваскою для своєї родини. Господи, зроби мене закваскою, яка буде впливати на мою сім'ю. Проходить деякий час, рідні навколо починають увірувати в Христа, один, другий, третій, і проходить немало-небагато, 20 років. І мама, яка була проти, приймає Христа. Ось ця закваска, вона впливала. Христос робив свою роботу. І мама приймає Христа. Щоб закваска зберігла свою силу, нею потрібно користуватися. Тобто, іншими словами, я маю бути постійно ділитися своїми ферментами з іншими, бо інакше вона втратить свою силу. Питання для себе. Перевірити себе. Що сьогодні впливає на мене? Що мене заквашує сьогодні? Під чиїм впливом я сьогодні знаходжуся? Все, що ми сьогодні читаємо, дивимось, споживаємо через очі і вуха, журнали, новини, фільми, Біблія, воно сьогодні формує мене. Те, ким ми є сьогодні, це результат багаторічного впливу на нас. Чи не загубив я сьогодні Христову закваску десь посеред цього всього? Чи не втратила Христова закваска сьогодні силу в моєму житті? Нам постійно потрібно черпати силу в джерелі Божого Слова. Не нехтуймо час єднання з Христом. Ми сьогодні живемо в період всього швидкісного. У нас вдома швидкісний інтернет. Ми хочемо подорожувати швидкісним поїздом. Ми навіть прання включаємо на режим швидкісного прання. Ми б навіть і закваску хотіли пришвидшити. Але ось цей режим швидкісного всього ми перенесли в християнство. В нас стало швидкісна молитва, швидкісне читання. Тісто не любить швидкості. Тісто на швидкості падає. Тісту потрібен час. Сьогодні Бог закликає нас, як церкву. Сьогодні Бог закликає тебе особисто бути цією закваскою. Прийняти силу Духа Святого. Прийняти слово про Христа. І міняти людей навколо. Пам'ятаємо, що в нас самих немає цієї сили. В нас немає цього ферменту, який міг би змінювати людей. Вона є лише в сполуці з Христом.
лише в сполуці з Христом і Святим Духом. Ми потребуємо Духа Святого. Ми потребуємо слова про Христа, і тільки тоді в нас з'являється сила. З'являється сила жити по-новому, з'являється сила прийняти цю любов і ділитися з нею іншими, змінювати інше життя. Давайте про це помолимось. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за царство Твоє. Дякуємо Тобі за те, що знайшов нас. Господи, дякуємо за те, що прикладом своїм показав нам життя. Господи, дякуємо за силу, яку даєш, що ми ось ця закваска. Господи, прости за те, що можемо жити іншим життям, а називатись християнами. Господи, прости за те, що допускаємо в наше життя інші закваски і вплив на своє життя поганих речей. Прости, Господи, за те, що можемо бути поганим прикладом для інших, називатись християнами, а світити погано, не бути цією сіллю, яка змінює життя інших, не бути цією закваскою, яка змінює життя інших. Господи, допоможи справді приймати Слово Твоє, жити по Слову Твому, користуватись цією силою Духа Святого. Господи, допоможи, щоб через наше життя Ти впливав на інших. Амінь.